а наскільки ти причетний до цієї боротьби і до майбутньої перемоги? Чи ти не будеш, як людина осторонь, пожинати незаслужено плоди? Чи ти будеш заслужено через тяготи отримувати в майбутньому благо? Особисто вас змінила війна? Однозначно. Як від зовнішніх факторів, типу сивини, да, там, так і до того, що я почав простіше відноситися до життя. Для мене всякі сумніви і роздорожжя, відколи почалась війна, таке пропало, і я поняв, що я за Україну, я про Україну, хочу бути і розвиватися в Україні, не дивлячись на всі проблеми і невзгоди. Я за те, щоб людина розуміла, куди вона рухається, заради чого ставити цілі, як на армію, так і на життя після. Для мене психологія – це інструкція до життя, можна так сказати, і до інших людей. І в першу чергу я все намагаюся вирішити за допомогою знань з психології. Взагалі, я рахую, психологічна і фізична реабілітація – це два найактивніших види реабілітації. Ну і ще, звичайно, якщо освоєння якихось нових навичок чи знань. Про службу, відновлення та адаптацію говоримо з колишнім військовослужбовцем, спортсменом та психологом Миколою Олійником. Вітаю вас. Доброго дня. 25 місяців у війську, вже кілька вдома у Хмельницькому. Яким був цей перехід з військового життя в цивільне? Незвичним. Тижня два я не вірив, що можу поїхати кудись чи робити що завгодно, щоб мені ніхто не подзвонить, не треба буде кудись їхати. Але і класно, і нелегко одночасно. Суспільство змінилось. Типу, я йшов з одного суспільства, з одної країни, а повертався в інше. Але загалом це цікаво і того вартувало. У чому полягали ці основні зміни? В ритмі життя, в загруженості, у відношенні до життя, як людей, так і в мене, як до цих людей, так і до вільного, мирного життя, називаємо це так. Місцем для нашого спілкування ми не дарма обрали спортивний зал. Ви є чемпіоном Європи з кікбоксингу. Яке зараз спорт займає місце в вашому житті? Значну роль. Я спорту віддав десь близько 8-9 років життя, якщо говорити конкретно про кікбоксинг. І з початку року активно займаюсь і розумію, що чим чаще і активніше я займаюсь, тим краще якість мого здоров'я і якість життя. Тобто, можна казати, спорт допомагає вам відновитися? Не тільки відновитися, а й прогресувати. Взагалі, я рахую, психологічна і фізична реабілітація – це два найактивніших види реабілітації. Ну і ще, звичайно, якщо освоєння якихось нових навичок чи знань. Так от, спорт в цьому плані може і виступати. Освоїти якесь бойове мистецтво, чи там навчитися боротися і так далі. Це все те, що з одної сторони дає здоров'я, з другої сторони – нові навички, знання, а з третьої сторони – ще й додатково силу. Розкажіть, як ви долучилися до війська? Добровольцем. Я неодноразово задавав собі питання, чого під час АТО і ООС я не приймаю участь. І собі сказав, що якщо почнеться повномасштабна війна, я піду. І от 25 числа я вже стояв в черзі в ТРО, щоб записатись, але не склалось то, що, ну, так як мені повідомили, треба було підписувати контракт на 5 років мені як офіцеру. Це не входило в мої плани. І я пішов, ще декілька днів пошукав підрозділ, де можна було би без контракту піти, і знайшов Нацгвардію, і 1 числа вже добровільно мобілізувався. Якими були ваші обов'язки у війську? Різними, в залежності від посади. З перших днів мене призначили командиром стрілецького взводу, потім дуже швидко, ще на пункті розподілення, я вже отримав підвищення до заступника командира роти по роботі з особовим складом. І остання моя посада була, вже з якої я звільнявся, це офіцер штабу штурмового батальйону. І в залежності від посади змінювалися і обов'язки, і кількість людей в підпорядкуванні. Якщо в загальному, які питання курували? Ну, найбільше, найчастіше – це робота з людьми. Це дисципліна, це виконання завдань, злагодженість підрозділу, виправлення проблемних моментів. Наскільки це складно? Дуже відносно. У мене загалом до цього було 4 роки менеджерського управлінського досвіду. Да? І тут, ну, загалом це той ж самий менеджмент, тільки в тебе ще є плюс погони. Залежить все від твоїх софт-скілів, це там вміння спілкуватися, вміння домовлятися, чути людей. А в мене з цим вже, типу, доволі були хороші результати. Я вже приглядався до професії психолога, скажімо так. І з перших посад в армії, виходить, я поглиблювався і ставав більш ефективним в цьому напрямку. Того для мене це було не так важко, як цікаво. Тобто освіта психолога стала вам тоді в нагоді? Однозначно. А чи сприяла вона вашому відновленню?
Так, і не тільки цього разу. Загалом, завдяки психології, я пережив важку сімейну і особистісну кризу, проживаючи за кордоном. Потім, по факту, війна для мене дорівнювала смерть. Я дуже цього боявся. І це було теж психологічний такий, психологічне пропрацювання. Для мене психологія – це інструкція до життя, можна так сказати, і до інших людей. І в першу чергу я все намагаюся вирішити за допомогою знань з психології. Повернемось до спортивної складової вашого життя. На ринзі кожен сам за себе. Як у війську? Війську такий принцип погано працює. Війську якраз має об'єднувати якась спільна ціль, спільна задача. І обов'язково бути дружнім колективом. Обов'язково. От я стикнувся з такою несподіванкою або проблемою, як хочеться можна називати, коли я перевівся вже в бригаду «Червона калина» в штурмовий батальйон, я був заступником командира мінометної батареї. І що мене неприємно здивувало, там колектив вже був більш-менш сформований, вони рік вже прослужили разом, але в них початок строя сварився не з офіцерами чи з керівництвом, а з кінцем строя. Тобто вони між собою не були згуртовані. І це, типу, взагалі не окей, це велика проблема. І от якраз моя основна була задача і заслуга, як я рахую, це те, що вони стали згуртованими, дружніми. В цьому ефективність і проявляється. Як вам вдалося згуртувати колектив? Я так розумію, не маленький. Ну, на той час це було до 60 людей, це відносно менший колектив, того, що в артилерійських підрозділах менша чисельність людей. Типу, в стрілецькій роті в мене було 90+, а тут там майже 60. Але суть не в тому. Тут залежить від того, які люди, які цінності і що вони хочуть. Взагалі, коли нова людина приходить в підрозділ, якщо це, наприклад, командир, то підлеглі дивляться, наскільки можна нагліти чи порушувати кордони, наскільки можна не слухатися командира. А командир вже має показати, наскільки він буде умовно жорстким чи лояльним, і наскільки треба його слухатись. І точно так само, коли командир приходить в підрозділ, вже вище керівництво дивиться, наскільки можна нагліти, нагружати його роботою. Це завжди задача, по-перше, відстояти рамки, по-друге, спозиціонувати себе, а третє, досягнути умовно поставлених цілей, чого ти прийшов і для чого. Особисто вас змінила війна? Однозначно. Як від зовнішніх факторів, типу сивини, да, там, так і до того, що я почав простіше відноситися до життя. По-перше, розуміти, що все-таки життя і здоров'я – це найважливіша цінність. Да? От, там, зараз мені зробили операцію, тільки сьогодні зняли шви. І я людина така, типу, амбітна і цілеспрямована. Я там мрію заробити мільйони доларів, всесвітня популярність і так далі. Але ти хочеш просто, щоб тебе не боліло тіло, щоб ти міг удобно сидіти. І цього поки достатньо. І от так само війна в цьому плані приземляє. Ти не думаєш про десь там колись, а про те, щоб то, що ти маєш зараз, дійсно цінувати. Бо, типу, це в мирному місці можна думати, що піти в якийсь солідний ресторан з'їсти стейки – це смачно. А там, якщо ти просто поїв, це вже хорошо. Якщо поїв смачно, це вже взагалі хай-левел. Який головний урок для себе винесли зі служби? Насправді уроків декілька. І, типу, один головний якийсь виокремити важко. Але, мабуть, не урок, а як ідея. То, що для мене всякі сумніви і роздорожжя, відколи почалась війна, таке пропало. І я зрозумів, що я за Україну, я про Україну, хочу бути і розвиватися в Україні, не дивлячись на всі проблеми і невзгоди. І більшість людей думає, що десь там хорошо або погано тут, тільки за того, що вони не мають бази порівняння. Я, як людина, яка там відвідала 8 різних країн і там вдвох навіть пожив, повноцінно як пожив, я розумію, що проблематики вистачає скрізь, але й в нас багато переваг, тих, які люди не розуміють, тільки то, що вони кожен день ними користуються. Типу, якщо в них забрати ці можливості, переваги і відправити в друге суспільство, от вони зрозуміють, наскільки добре тут. На вашу думку, які переваги мають українці? Переваги? В нас дуже класний сервіс. В нас все-таки добрі люди, хто би що не говорив. І то, що ми відносно молода країна, ми, може, не так швидко розвиваємося, як могли б, але за того, що перспективи великі і можливості великі. Типу, взяти ту ж доходність бізнесу в якихось там розвинутих країнах світу, типу Америки чи якоїсь Німеччини, не можна заробляти 100% в рік ніяк. А в Україні можна і 200, і 300, якщо вибрати сферу, нішу і ефективно діяти. Як ставляться до українців за кордоном, до таких амбітних, цілеспрямованих? Ну, справа в тому, що я якраз проживав за кордоном до війни, тоді відношення було трохи інше. Його з цим не можна порівнювати, тим, що зараз. А вже під час війни я був в Латвії на базі НАТО навчання, то тоді, ну, всі дуже схвально відносяться до українців, підтримують там. Я рахую, що зараз українцем бути в світі,
по факту престижно. Справа інша в тому, а наскільки ти причетний до цієї боротьби і до майбутньої перемоги, чи ти не будеш, як, скажімо так, людина осторонь пожинати незаслужено плоди, чи ти будеш заслужено через тяготи отримувати в майбутньому благо. Озвучили, що були на навчаннях НАТО, так? Коли мені сказали, що мене будуть підвищувати до офіцера штабу, мене спочатку відправили на навчання. А враховуючи, що хоч я і освіту мав якби військову, але все одно рахую себе в армії новою людиною, і типу, ну, багато мені прийшлося вчити. От все, що стосується специфікації армії, мені все приходилось вчити. І я взагалі не знав, що це за посада, чим я буду займатися. Типу, не то, що я ідеалізував, а взагалі не знав. І от то навчання мені дало розуміти, чим я буду займатися, як це робити і так далі. Але ну, справа ще в тому, що навчання в НАТО – це такі більш шаблони, це то, як має бути. А на справі воно реалізовується поки що геть по-іншому. І це не того, даже, що наше суспільство ще не зріле сервувати. Це із-за того, що НАТО, по факту, само не знає, як воювати в тій війні, в якій ми є. Вони воюють на всіх навчаннях з умовним противником, коли в них є все необхідне забезпечення, достатньо часів на прорахунки. Тобто вони беруть такі ідеальні або близько до ідеальних умови. А в нас, типу, часто не так. Вони дивуються, як ми там, ну, як ми використовуємо ресурси і деколи ну, жорстко відносно до людей. Але, типу, це не того, що ми так хочемо, а того, що деколи такі реалії. От вони цього зрозуміти не можуть. Служба в Україні, яка ситуація запам'яталася найбільше? Можливо, вплинула на зміну вашого світогляду? Угу. Вплинула. Я до армії думав, що якщо є в якійсь там структурі, підрозділі, людина, яка не влаштовує, як мінімум, ну, значну кількість людей, там, командира, чи хоча б більшу кількість людей, її просто можна замінити. Да? Типу, наша мати проблемну людину. А потім я зрозумів, що так це не працює, і треба вчитись працювати в неідеальних умовах. От що тобі дали, яких тобі дали людей, з тими і працюю. У мене був чоловік, який, ну, я не пам'ятаю, йому було 40+, але протягом 20 років свого життя він 11 років відсидів у в'язниці, там, в нього 5 ходок було. І приходилося вчитися з таким працювати вже теж і народними методами, і офіційними, того, що є така ситуація, і ти маєш знайти з неї вихід, а не нояти чи ждати, коли це рішить хтось. Ніхто за тебе не рішить. Навчилися? Так, да, навчилися. Деколи дзвонить до мене, питає, як справи. Коли поверталися з війська додому, були перестороги, страхи, і чи вони підтвердилися? Були сумніви, що, типу, може рано, може треба ще послужити і так далі. Але й було в той же час розуміння якось вже, що я перестав бути ефективним. Типу, що свою роботу я вже зробив і далі, ну, типу, якби я топчусь на місці. І було таке якесь неприйняття, чи то я суспільство, чи то суспільство мене. В плані, я вже не говорю про те, що там боявся планувати своє життя, що мене хтось не дергав. В плані того, що люди, яких я рахую близькими, мені там починали висказуватися про там, цю мобілізацію, чи про те, що держава щось не так робить, чи то, що нема за що воювати. Ну, типу, елементарно люди мають віддавати відлік. Якщо я пішов і пішов добровільно, то ти, як мінімум, не в той адрес це говориш. І мені є, що тобі взамін сказати. А чи змінила війна ваших рідних, які чекали вдома? Я думаю, війна змінила, якщо не всіх, то абсолютно більшість населення країни. Типу, точно вплинула в плані якихось там упереджень, світобачення і так далі. Але справа, що в тому, що я так будую відносини з сім'єю, я, типу, трохи віддаляюсь. Я не люблю, коли це сильно лізуть в мої справи, в моє життя, перезавживають зайвий раз і так далі. І, типу, я навіть до останнього не говорив, що їду там на ротації, чи їду за кордон і так далі. Ну, така я людина. Я люблю зробити, вже потім розповісти. І, типу, в цьому плані я старався замортизувати цей негативний вплив, але він однозначно був, бо, типу, ну, зрозуміло, як більшість людей переживають, а вдруг щось, типу, ще не сталося, вже наперед переживають. Мене загалом цей фактор не влаштовує, і того я й не розповідаю наперед. З власного досвіду, взагалі, до чого варто готуватися рідним військовослужбовців? До того, що прийде інша людина. Це може бути в будь-якому прояві, як фізично з якимись вадами здоров'я, так і психологічно з видозмінами, так і з відношенням до життя в плані цілий, бажання жити і так далі. Ну, це точно прийде друга людина. Типу, людина загалом за життя змінюється. Якщо брати умовно там пару, вони одружуються там в 25 років, да, то в 40 це будуть якісно інші люди. Типу, не факт, що краще, не факт, що гірше, але якісно другі, з другими цінностями, підходами до життя і досвідом. А тут це буде за 2-3 роки часу і ще, ну, в більш контрастному прояві. Типу, це точно буде відчутно.
Що варто знати військовим, які перебувають на етапі переходу з військового життя в цивільне? То, як я сказав, що вони, скоріше всього, вернуться не в то суспільство, не в ту країну, з якої йшли. Хтось в кращу, хтось в гіршу, але просто не в ту. Про те, що точно в кожного будуть якісь наслідки від цієї служби, розчарування, там, розлади, якісь ПТСР, потреба в реабілітації. Типу, точно будуть якийсь груз, багаж, який вони за собою несуть. І третє, що би я радив, це от не боятися звертатися в всякі реабілітаційні центри, до психологів, користуватися ініціативами від держави чи від громадських організацій про от ці можливості нових навчань, освоєння професій, мов і так далі. Це дуже важливо. Це, по-перше, про зайнятість людини. По-друге, про можливість якісно змінити своє життя. А що ви порадили тим, хто тільки збирається до війська? Збирається. Я загалом, коли мене питають про будь-яку ситуацію, я перше, що раджу, це готуватися завчасно. Це найкраща порада. Що значить готуватися завчасно? Це в даному випадку хоча б почитати, що таке армія, які є підрозділи, чим займається і так далі. Друге, продіагностувати себе, може є якісь сильні сторони. Може він там класний айтішник, хороший діловод, щось розуміє в медицині там, чи класний водій. Це вже буде його, може, якась перевага в тому плані, що він зможе бути, ну, бо спеціалізація завжди дає людині перевагу. І це більша ймовірність того, що він буде займатися тим, що йому буде більше до вподоби. А третє, я за то, це така порада вже більш загальної психології, я за те, щоб людина розуміла, куди вона рухається, заради чого ставити цілі, як на армію, так і на життя після. Це буде заставляти, як Віктор Франкл писав, да, заставляти людину вірити в щось і смисл буде жити. Бо безсильне життя – це, можна сказати, не життя, як би це не звучало. Я йшов в армію з конкретною картинкою, що я хотів після. І скажу, що зараз плюс-мінус на 80% вона вже є. Далі питання часу. Яка зараз у вас головна мета? Ой, їх багато. Ну, в мене завжди багато цілей, вони йдуть по напрямку. По напрямку здоров'я, я зараз хочу повертати форму, може я ще повиступаю на якихось змаганнях, бо чую, що є порох в порохівницях. Друга сфера – це відносини, там, ну, побудувати якісні відносини, які виростуть в сім'ю, типу, зараз це виходить. І третє – це завжди фінанси. Фінанси – це про кар'єру, про якісь заробітки і так далі. Типу, ну, якщо це ще перевести на кар'єрний напрямок, то мені от, цікаво якраз розвиватися в сфері коучингу і психології. Я розумію, що на це зараз є великий спрос, і це вже не так, як коли я цим займався, почав займатися 2016 року. Тоді сказати, що ти ходиш до психолога, це було рівнозначно, що в тебе якась там хвороба психологічного розладу. Це було стидно таке казати. А зараз це вже абсолютна норма, і люди до цього відносяться з розумінням, ще, правда, не дуже готові над собою працювати чи розуміти, що це об'єми роботи. Це не так, що ти сходив, отримав якусь волшебну відповідь і все помінялось. Але загалом тенденція позитивна, і от мені це дуже подобається. Того, що я по факту вчу того, чого пройшов і прожив сам.